Основна сесія ЗНО-2020 в Україні розпочалася 25 червня і 17 липня завершилася тестуваннями з хімії. На нього зареєструвалися трохи більше за 14 тисяч людей в Україні. Для них відкрили 74 пункти тестування. У Дніпрі таких пунктів було всього 4. Для іспиту підготували 52 завдання на вирішення 150 хвилин. Цьогорічна сесія була найбільш емоційною через пандемію коронавірусу. Вперше в історії підготовка до неї відбувалася онлайн. Більшість учасників тестування оцінюють цей фактор як негативний, бо форма навчання була незвичною і для них, і для вчителів. Хвилювання додавала і невідомість. Пробне ЗНО, як відомо, в останній момент перевели у дистанційний формат, тож боялися, що таке спіткає і основну сесію. А от заразитися під час очного тестування абітурієнти якраз не боялися. Чи дотримувалися заклади навчання, де ви проходили ЗНО, карантинних мір? Так, звісно, повністю. В кожному університеті або школі були соблюдені всі умови. Коли заходять, кажуть, одіньте маски, там є везде антисептики, можна вшикнути. А перевіряють температуру навколо? Звісно, обов'язково. Антисептиком заборонено користуватися, тому що у деяких може бути алергія. Які ваші враження після здачі останнього екзамену ЗНО? Було достатньо трудно. Напряженно, достаточно много от этого зависело, но в целом справился. Все говорят, что каждым годом химия усложняется, и я думала, я готовилась к худшему. Ці ЗНО були складніші, чем минулого року, набагато складніші. Як готувалися під час карантину? Чи важко було підготуватись до екзаменів? Ну, взагалі-то тяжеловато, тому що вона не займалася в школі, не було. А так, в принципі, нічого. Так, онлайн-уроки були. В основному, от нікуди ми не їздили, отак онлайн, або в Зумі, або в Скайпі. В моїй школі можна було посещати також у час літніх канікул уроки по тим ЗНО, котрим я пишу. Директорка регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова зазначила, що основна сесія ЗНО пройшла без надзвичайних ситуацій. Також відомі результати тестів із математики і фізики. Маємо хорошу новину. В нашій області 22 абітурієнти отримали максимальну оцінку 200 балів. 19 учасників ЗНО із математики і 3 із фізики. Двоє з них – випускники минулих років, решта закінчили середню освіту саме у 2020 році. Далі за розкладом – додаткові сесії оцінювання та подача документів у вищі навчальні заклади. На сьогоднішній день з проміжних підсумків ми можемо сказати, що абітурієнти мають бути задоволеними результатами з фізики і математики. Ними можемо бути незадоволеними організаторами через зниження порогових балів, бо розуміємо, що пороговий бал залежить і диктує свої правила стосовно рівня знань у наступні роки. Але ми пишаємося найвищими результатами випускників нашої області. Ми всім їм зичимо успіхів і бажаємо стати студентами омріяних закладів освіти.